больше, ниж правда. До корупції в Україні привчають ледь не з пелюшок. Хочеш влаштувати дитину у дитсад? Плати. Є благотворительний взнос, ти від нього нікуди не дінешся. Аби з'ясувати, як працює система поборів, наша журналістка влаштувалась нянею у дошкільний заклад. Помічника вихователя, я до вас прошу. І сьогодні ми покажемо, чим годують дітей у дитсадках. Рука крута. Як розпилюють багатомільйонні тендери. Та чому замість бавити дітей, вихователі змушені мітингувати? Слухайте, дівчата, а за що вони тут повинні стояти? Не знаю, без коментарів. Більше, ніж правда. В Україні катастрофічно не вистачає вихователів у дитячих садках. Інтернет переповнений вакансіями. А йти на роботу мало хто погоджується. Зарплата мізерна. Якщо молодий спеціаліст, який приходить із вузу, він отримує 3200. Мінімальна заробітна плата. Покращити статистику зайнятості в освітній галузі надумала наша репортерка і вирушила на співбесіду у дитсадок. Скажіть, помічника вихователя, я до вас прошу. Щоб працювати помічницею вихователя, себто нянею, ані вищої освіти, ані навіть досвіду роботи не потрібно. Ну, тендераж у вас є? Тобто ми... Я ніколи офіційно не працювала. До 18-го можете вже вийти на роботу? Та перш ніж приступити до праці, треба пройти медогляд. Завідуюча направляє до своїх лікарів. А це ви мене в лікарню направляєте, в яку треба йти? В клініку, в нашу. Обов'язково я мушу проходити там. Тільки тут. І все інше то не переймається, щоб ти розуміла. Та ходити по медиках і перевіряти стан здоров'я насправді не обов'язково. Платиш гроші і маєш довідку. А мені завідувача сказала, що якщо я скажу, що я від неї прийшла, ви мені допоможете пройти за 2 дні. Ну, подивіться на мене, я здорова. Я на всіх смотрю, все здорово. Вам на 3 чи 4? В п'ятницю мене вже оформлюють. 4 хвилини. Скільки це буде коштувати? За будь-яку коштувати. Перший робочий день нянечки почався з прибирання. Тільки не за дітьми, а після будівельників. На території якраз завершили ремонт і наводити порядок вийшли всі працівники. Разом з вихователями та кухарями. Мити тепер оці його штуки. Так, протри. Так, це я швабру на кухню можна забрати. Тим часом з Київського департаменту освіти надійшла рознарядка. Кілька працівників мають сходити на мітинг під Верховною Радою. Раз тобі я розумію, треба це, ну, а скажуть завтра, за що будемо стояти? Не забулося, не знаю. Сказали, таке щось. Ну, що ми, ну, за що ми хотіли стояти? Може, за повищення цен, проїзд, комунальним, все, що хотіли. А так як наша журналістка новенька, то її поставили перед фактом. Треба йти. То це, виходить, я йду до Верховної Ради, знаходжу там. Ідеш не до Верховної Ради, до стадіона. Лобановська. Я знаю, де. Лобановська. Там будеш, ну, багато людей. Єдине, що, мабуть, будуть з табличками Оболонський район стоять, то ти маєш йти на ту табличку. Або за ту штуку. Ірина Івановна. Штука. Пожилає така, ну, повна жінка. Ти ж будеш запитувати, у кого відмічають. Там трошки треба буде постояти біля неї, покрутишся, походиш, ля-ля-ля, і тихонечко срубиш. Ойду. І вже наступного дня репортерка відправилась на протест. Ірина Івановна? Так, Олена Олександрівна була. Олена Олександрівна. 636 садів. Добре, дякую. Проходьте, проходьте сюди. Хорошо. Мітинг організовувала столична профспілка освітян. Вихователі прийшли під парламент просити покращення умов праці. Плату стоїмо. Доброго ранку. Робочий день у дитсадку починається о 7:00 ранку. Няня разом з вихователькою зустрічають дітей на вулиці.
Бессмертная. Ага, Кира, да? Да. Це до нас. Все необхідні вещи є. Единственное, що зараз дочка піднесет пару пакетів. Потім помічниця вихователя роздає малечі сніданок. Дімочка, ти поїв? Наша журналістка потрапила у наймолодшу ясельну групу. Тут 18 маленьких діток. Вони постійно вередують, плачуть, не хочуть гратися. Усе, у нас ніхто не плаче, дітки в нас не плачуть. За нормативами у ясельній групі має бути няня та два вихователі. Але замість трьох працівників за двома десятками маленьких непосид слідкували лише наша журналістка і вихователька Віка. Вони весь час були на ногах. Коротенький перепочинок настає лише у тиху годину. Робочий день у дитсадку триває 12 годин – з 7 ранку і до 7 вечора. Працювати за 3 тисячі мало хто погоджується. Відтак, на третій день роботи нашій журналістці завідувачка запропонувала піти на підвищення – стати вихователем. А як я можу бути вихователем, коли в мене освіта не закінчена? А ти вчишся? Можна на яслях без освіти вихователем? Ну, як можна. Ну, що, зараз у нас такі умови, розумієш? Заробити на дітях. Хто дозволяє годувати дошкільнят зіпсованими харчами? Сил там головна головка з цього дату, і все, як би не видно. Дядя багато рвав, стільки довго наклеїв. Як чиновники списують мільйони і закуповують горщики по 300 гривень за штуку? Товари закупаються по завищеній ціні. Та скільки коштує прилаштувати дитину у дитсад і як з цим думають боротися? Все зроблено для того, щоб в 2020 році в жодному куточку країни не було взагалі чого. Дорогоцінні дитсадки. Дивимось. Більше, ніж правда. Низькі зарплати у працівників дитячих садків і стають причиною того, що за влаштування дитини у дошкільний заклад батьки іноді змушені платити. Аби вирішити проблему поборів, у вересні 2014-го в Україні запровадили електронну чергу. В теорії тепер не можна домовитись із дитсадком напряму, а треба реєструватися в інтернеті. Та чи працює система на практиці і чи можливо обійти електронну чергу, перевірили наші журналісти. За легендою, репортерка щойно переїхала до Києва і ще не встигла зареєструвати дитину у системі. На днях переїхали і відзняли отут будинок, прямо напроти вашого садика. Сину 4 роки. Ми можемо до вас якось потрапити? 4 роки, всі, 33 дітей. 33. У нас навіть закрита група закрита. Завідувачка говорить, усі групи переповнені. Та й стати у чергу наразі неможливо, бо малюків у столиці більше, ніж місць у дитсадках. Розумієте, справа в тому, що зараз не бере програма навіть дітей. Не бере, вона не дасть вам абсолютно нічого зробити. Будете стояти у черзі рік, два, три, а вона не відкриється, тому що кількість дітей дуже перенаповнений садок. А це вже інший дошкільний заклад. У коридорі одна із мам ділиться інформацією. Оце до нас приходили нові діти, то платили по 2000, по 3, кому як казали. Скільки скажуть наші журналісти, вона напряму пішла питати завідувачку. Ми хочемо до вас в садок. Ми можемо якось сюди потрапити? Ми на чергу ще не ставали. Щоб потрапити в будь-який заклад, вам потрібно обов'язково стати в електронну чергу і дочекатися цього запрошення. Так коли саме надійдете запрошення, невідомо. Ви вже рік там простоїте, два. Просто ви не відкривали, ви не цікавилися, подивіться, яка кількість. По Києву на зараз заяву, знаєте, скільки? 70 тисяч. Це я вам так скажу. І зараховано на даний час 12 з хвостом. Виявляється, потрапити у дитсадок поза чергою тепер неможливо. Це підтверджують навіть батьки. Одначе це зовсім не означає, що система корупції у дитсадках канула у небуття. Привіт! Киянка Лора свою доньку реєструвала в електронній черзі ще 2 роки тому.
Заходите на сайт, регистрируетесь. Пишите, выбираете садики, вам сразу выдаются садики, которые находятся в вашем окружении. Вот. Единственное, что в новой очереди можно выбирать больше 5 садиков. І лише цього літа Лора отримала запрошення із дитсадка. Тільки без поборів не обійшлося. Є благотворительний взнос, ти від нього нікуди не дінешся. Некоторі беруть деньгами і просто пишеш підпис, некоторі переводять на счет. І, як заведено, усі батьки погоджуються поповнити так званий благодійний фонд кількома тисячами гривень. Те, що в Україні не вистачає дитсадків, а відтак виникає корупція, керівництво держави знає. Сотні тисяч дитячих садочків були або розпродані, або розкрадені і використовувані за призначенням. Так більше не буде. І ми все зробимо для того, щоб діти нормально відвідували нормальні якісні садочки. Прем'єр-міністр обіцяє, до 2020 року збудують достатньо дошкільних закладів. І час у черзі займатиме не роки, а лічені дні. Та поруч із розбудовою інфраструктури варто підвищувати зарплату освітянам. Бо нині молодий вихователь отримує мінімалку – 3200 гривень. Не дитсадок, а корупційна годівничка. Як у Полтаві працівники дошкільного закладу потрапили у кабалу до завідувачки. Я 1000 гривень заплатила. Та як сварка за зарплату керівницю дитсадка та вихователя до криміналу довела? Це вона набросилась отак ногтями. Ногтями, так. Так вас розтирали? Так. Да. Більше, ніж правда. Одеса. Дитячий садок номер 45. Донедавна Олена Воронцова працювала тут кухаркою. У лютому 2017-го між нею та завідувачкою зчинився скандал. Бо нібито вона відмовилася віддавати шефині частину зарплати. Я работала на 2 ставки, и заведующая воровала зарплату. И вот она мне в очередной раз дала корешок по зарплате. То она сказала часть зарплаты ей вернуть. В квитанции было 4200, я ей 700 должна была отдать. Побори були систематичними, зізнається Воронцова. Грошима вона ділилася кожного місяця, але цього разу не захотіла, а завідувачка з нею не церемонилася. Вона мені дає приказ, щоб я підписала, вона мене звільняє по статті. Вона говорить, я тебе уволю і ти ніде більше не будеш працювати. Я говорю, підписувати не буду. Більше того, кухарка пригрозила своїй керівниці, що розкаже про її сірі схеми вищому керівництву. Говорю, я тоді розкажу в департаменті, що ви оформляєте левої трудової, що я вам продукти оставляю, заставляєте це робити. А далі сварка переросла у бійку. І вона услышала, вона стала за мною біжати, я вибіжала от во дворик, вона мене догнала, стала бити, затащили мене з охранником в кабінет, забрали телефон, я не могла позвонити ні поліцію, нікуди. І стали мене там тягати за волоси. Працівники дитсадка бійку бачили, але говорити відверто на камеру бояться. Смотрю, вибігає Алена, як сумасшедша, просто біжить. За нею біжить завідувач, хватає її за руку. Вона робить таке сильне от це движення Алена, і, видимо, у неї зараз якраз рвалась куртка. Потім сутичка перемістилася у кабінет завідувачки. Смотрю, Альону держить сторож, а я смотрю, у мене на голові отак от волоси, так от клок. Вона говорить, ну що, на лбу отак продольна царапина. Після побиття Воронцова звернулась у поліцію, але слідство дійшло висновку, що це кухарка відгамселила керівницю. Подали вже на мене в суд, якби я її збила. І я попросила зробити експертизу, от пальто розорване, у мене був ще розодран лоб, у мене рани були. Я хотіла все-таки, щоб зробили експертизу, але вони відмовили мені. Баталії відбувались у кабінеті завідувачки. Там є камери спостереження, але на момент побиття вони чомусь не працювали. Я в поліції спрашиваю, говорю, ну, є ж камера, і вони говорять, що у камери за 3 дні до цього оборвались провода. Розслідування кримінального провадження вже завершене, матеріали передані до суду. Близько до завершального етапу, оскільки було вже допитано частину свідків сторони, і зараз ще має бути ще допитаний один свідок зі сторони обвинувачення. Потім буде вже сторона потерпілих допитувані, свідки сторони потерпілих.
Поблизу суду журналісти зустріли завідувачку Олену Врадь. Те, що у дитсадку працюють мертві душі, а підлеглі змушені ділитись зарплатою, завідувачка заперечила. Як таке може бути? Це глупості. Мене перевіряли компетентні органи. Ко мені приходили правоохоронні органи по її уже как бы заявленню, которому уже є постанова. Вони перевіряли це все. Пані завідувачка має власну версію подій. 27 числа я принесла корешочек на зарплату. Она возмутилась, что ей начислили очень маленькую зарплату. А я ей сказала, что извините, но я не начисляю зарплату. Далі, зі слів керівниці дитсадка, у кухарки почалася істерика, а вона її заспокоювала. Я ее взяла вот так вот за руку и говорю: Алена, ну нельзя так, надо что-то решить, к чему-то прийти. Она стала наносить мне удары по лицу ногтями уже, хватать меня за шею, и уже выскочил охранник, который уже нас разборонял, как бы ее оттягивал больше от меня. Як доказ, висновок експертизи на руках і показує фото. Это она набросилась вот так ногтями. Ногтями, вот так, да. Так вас раздирала? Да, да. Она всем кричит, что как я могла такое делать, я 40 килограмм вешу. Ну, сдачи вы ей не давали? Ну, нет, конечно. Как я могла ей давать сдачи, если я, говорю, до последнего понимала, что я при должности не могу этого себе позволить просто. Крапку у цій справі має поставити суд. Більше, ніж правда. Полтава. Спеціалізований дитячий садок «Джерельце». У 2010-му Олена Кізіла прийшла до завідувачки цього закладу влаштовуватись на роботу. Нам не сказала, що ви ж розумієте, що садочок спеціалізований, тобто треба як-то ж відблагодарити. Сказала суму 500 гривень. Я, не вагаючись, принесла 500 гривень, тому що в мене була ціль працювати вихователем, а не помічником вихователя. Згодом жінка попросилася на нову посаду. Було вільне місце, я попросилася піти на садову групу. Я теж, черка сказала, так, я тебе дійсно місце є, 1000 гривень. Тобто я 1000 гривень заплатила. Та на цьому побори не завершились. Олена стверджує, завідувачка щомісяця вимагала кілька сот гривень данини. А коли вона відмовилася платити, з роботи її звільнили. Вона мені сказала, що я некомпетентний фахівець, всячески виживала мене всякими перевірками, всякими якимись доганами. Я на це не погоджувалася, і мене було звільнено по статті. По статті за невиконання посадових обов'язків. Відтак працювати за професією Олена тепер не може. Свою профпридатність вихователь з 13-літнім стажем змушена доводити у суді. А ця жінка досі працює у дитсадку, тому говорити відверто боїться. Посаду вихователя вона теж купила. Заплатила за вихователя 5000 гривень. Вона все брала, хто поступає на роботу, брала за всі гроші. І за няні, і за вихователів, за всіх вона бере гроші. Та й батьки відверто зізнаються, без хабара своє чадо у дитсад не влаштуєш. Для того, щоб ви тут навчалися, вам потрібно внести таку суму. За дитину першу залізу це була 1000 гривень, а за другого синка це було 800 гривень. Кому ви давали в руки ці гроші? Завідуючий. Навіть співробітники жодних пільг не мають. Марія Іванівна у «Джерельці» працює десятиліттями. Спочатку була вихователем, тепер прачкою, одначе за внуків все одно платила. Лізочка це була ще з 2010-го. Там. Ну, на той час це теж були великі кошти, 250 гривень, бо зарплата в мене була там чи 625, чи щось таке. За другого внука я заплатила 1000, за третього 800. Це рахунки давали? Так, да, у нас немає ніякого рахунку. І незалежно від того, чи це з вулиці, чи я співробітник, так абсолютно однаково для всіх. У хабарництві звинувачують завідувачку Олену Черкас. На час зйомки начальниця була у відпустці. З керівництва лише завгосп. Вона тут давно працює, по своїй можливості, скільки можна було, вона усе дбала для того, щоб тут було уютно, комфортно і по-діловому. І так додбалася, що нині освітянкою займається прокуратура. Розслідування вже завершене, завідуюча Олена Черкас тепер підозрювана у кримінальній справі.
Особі повідомлено про підозру за частиною 2 та 3 статті 191 Кримінального кодексу України та частини 1 статті 366 Кримінального кодексу України. Правоохоронці з'ясували, що за 3 останні роки завідувачка незаконно збагатилась мінімум на 120 тисяч гривень. 191 стаття полягає в тому, що особа шляхом зловживання привласнила грошові кошти, які їй фактично не належали, а перебували її віддані розпорядження. А стаття 366, частина 1, передбачає підробку офіційного документу і в подальшому вона його використала. А виявляється, у садку, окрім поборів та хабарництва, числилися ще й мертві душі. Маргарита – одна з них. Це після втручання прокуратури вона змушена працювати на офіційній роботі. А донедавна у садку лежала лише її трудова. Маргариті нараховувався стаж, а завідувачка отримувала замість неї зарплату. Карточку в глаза не видела, только в конверте я ей отдала. А какую зарплату там утром? Я не знаю, мне приходили смс, но я даже не помню. СМСки на телефон по номеру приходили, что зарплата, премии, аванс, это было. Но я не помню, помню аванс 600, хорошие зарплаты, неплохие. Маргарита далеко не єдина у списку мертвих душ. Діловод називає цифри. Ті, що дійсно, я знаю, що дійсно не працювали, більше 10. А не влаштувати їх на роботу, вона переконує, не могла. Це вказівка керівника, я якби, ну, виконую по своїх посадових обов'язках, виконую її, ну, розпорядження, вказівки. І, а по-друге, ну, якби, і не хотілося трудові відносини. Наразі вона проходить по кримінальній справі як свідок, а завідувачці світить чималий тюремний термін. Найбільш тяжча міра покарання в даному випадку передбачена за частиною 3 статті 191 Кримінального кодексу України, а саме від 3 до 8 років позбавлення волі. Наші журналісти намагалися розшукати завідувачку Олену Черкас. Але на телефонні дзвінки вона не відповідала, а коли репортери завітали до освітянки додому, то на порозі зустрів лише її син. Чому ви працюєте на заказ? Скільки вам за це платять? Скільки реально стоїть за журналістка ета? Ви ж на Майдані, я на Майдані був. Ми хочемо записати коментар вашої мами. Ваша мама зараз вона знаходиться чи ні? Молодого чоловіка візит журналістів не на жарт розлютив. На його думку, справа замовна. Сколько вам денег за это платят? Вы не знаете человека, вы не знаете ситуацию. Это тварь, которая с тобой ходила, тварь, которая тебе деньги платит. Кто тебе там платит деньги, понял? Ты не знаешь ситуацию вообще. Тварь. Бюджетний дерибан. Хто заробив мільйони на ремонті дитсадка у Києві? Встановлено, що дані будівельні роботи виконано не в повному обсязі. Та як дніпровські чиновники надумали збагатитись на дитячих горщиках і купили їх за ціною золотих? Завищення складало в 10 разів. Більше, ніж правда. Столичний дитсадок номер 2. У 2016-му на його ремонт Київська міська державна адміністрація виділила більше 5 мільйонів гривень. Полагодили паркан, поставили альтанки, постелили бруковану доріжку. Наші журналісти відшукали фото дитсадка дворічної давності. За парканом видніються ті ж самі альтанки. Тобто їх не зводили заново, а реконструювали. Аби підрахувати реальну вартість ремонту, репортери звернулись до експерта з будівництва. Якщо подивитися вже на цю фотографію, то ми бачимо, що була повністю реконструкція забору. Старий забор був демонтований та встановлений новий, з новою сіткою, з новими балками. Такий паркан потягне максимум на 1 мільйон гривень. Також сходи реконструювали. І альтанки, вони були пофарбовані, заново облицьовані. Таку роботу з дахом можна зробити за 1050-60. 60 тисяч гривень коштує ремонт однієї альтанки, а на території їх 8. Виходить 480 тисяч гривень. Ще максимум 120 тисяч потратили на сходи та доріжку. Окрім цього, на території встановили нові дитячі гірки та пісочниці. Це ще додатковий мільйон. Загалом, за підрахунками нашого експерта, на реконструкцію дитячого садка витратили приблизно 2 мільйони 600 тисяч гривень.
а з бюджету виділили цілих 5,5, то куди поділися ще майже 3 мільйони гривень? Ми звернулися у Київську міську державну адміністрацію з проханням надати акти виконаних робіт. Та журналістський запит чиновники проігнорували. А начальник управління містобудування так і не знайшов часу на спілкування з репортерами. Доброго дня! А ми до Ваганова Ігоря Івановича. А він не у відпустці? Ми відправили запит, і нам ніхто не відповідає на опрацюванні. Згідно з інформацією на сайті «Наші гроші», дитсадок номер 2 ремонтували дві фірми. ТОВ СП «Констракшн» отримало з бюджету 2 мільйони 670 тисяч гривень. Ще 2 мільйони 800 тисяч гривень впали на рахунок компанії «Енергозберігаючі рішення». Більше того, 22 грудня 2016-го фірма «Енергозберігаючі рішення» виграла тендер, а вже на наступний день завершила ремонт і підписала акти виконаних робіт. Наші журналісти вирішили розшукати цих комерсантів. Виявилося, що обидві фірми мають одну адресу. Тут «Констракшн», а там ще є «Енергозберігаючі рішення». Да. Дальше, так? Да? Так, 213 рік. Дякую дуже. Але керівництво на роботі журналісти не застали. А ми б хотіли поспілкуватися з керівником. Можемо? Немає. А коли ми можемо його зловити? Ви знаєте, я навіть вам не скажу. Телефоном вдалося зв'язатися лише з директором фірми «Енергозберігаючі рішення». А може ми з вами в садочок поїдемо, ви нам покажете, що там було зроблено? Я скажу, давайте не зараз. На наступному тижні, так? Да. На інтерв'ю начальник так і не погодився. Навіть документи не захотів показати. А ви можете показати акт виконаних робіт? Зараз цією справою займається прокуратура. Встановлено, що дані будівельні роботи виконано не в повному обсязі, у зв'язку з чим Київською місцевою прокуратурою номер 10 вилучено тендерну документацію, договірну документацію, яка в подальшому була скерована на експертизу. Саме експертиза має встановити, скільки грошей вкрали. А тим часом правоохоронці з'ясовують, хто нажився на бюджетних коштах і чи були чиновники у змові з будівельниками. Слідчим на теперішній час вживається комплекс заходів, встановлених на прийняття кінцевого рішення. Заплановано проведення допит свідків, огляд приміщень. Більше, ніж правда. Дитсадки Дніпра недавно поповнилися сучасними меблями. Завідувачка одного із закладів натішитись не може обновками. Вона розвиває координацію рухів, також вона мобільна дуже. Ми можемо окремо використовувати кожен з сегментів. А головне, діти задоволені. Діти роблять смугу перешкод, долаючи які прескоди, граємо в творчі ігри. От тільки ціна цієї смуги перешкод захмарна. У магазині така вартує максимум 12 тисяч гривень, а з бюджету витратили аж 25. Реальна вартість стінки – 4 тисячі гривень, а заплатили 10. Навіть звичайнісінький горщик, згідно з документами, коштує 282 гривні, а насправді всього 35. То хто ж тоді поклав різницю у кишеню? Коло моїх обов'язків це не входить. У мене є посадові обов'язки, і моя задача – прийняти товар, поставити його на облік, звірити сертифікати якості. Речі купував не дитсадок, а департамент гуманітарної політики міськради Дніпра. Ми відшукали комерсантів, які перемогли на тендері і продали місту товари за завищеними цінами. У сумнівних угодах брали участь дві фірми та 10 приватних підприємців. Наші журналісти під виглядом покупців зателефонували у компанію, яка продала одесятки пісочниці за вдвічі вищими цінами. Скажіть, а можна замовити пісочницю? Можна. А де можна на сайті подивитися асортимент? На сайті ні. А сайт взагалі є? Ні. Ну а як можна побачити асортимент, який у вас є? Кстати, ми їх робимо під заказ, робимо чим є. Ну мені найпростіша, звичайно, потрібна.
півтора на півтора. Давайте ми не будемо, ми зараз просто цим не займаємося. Ці всі фірми та підприємці насправді нічим не торгують. Дніпровська журналістка Ольга Фоменко провела розслідування і з'ясувала, усі компанії створені лише для того, щоб наживатись на бюджетних коштах. Діяльність своїх підприємців вели крайне странною. Единственное ведомство, где они участвовали в торгах, это был департамент гуманитарной политики. Физлица предпринимателей и компании вели финансовую деятельность между собой, продавая друг другу какие-то товары, покупая друг у друга какие-то товары. Тендер организовывал департамент гуманитарной политики Дніпровської міськради. И зі слизькими комерсантами чиновники пов'язані. Фактически все физлица-предприниматели, учредители, руководители компании, они имеют какое-то отношение к сотрудникам департамента гуманитарной политики. В частности, один из учредителей компании, которая регулярно побеждала в торгах департамента, является супругом начальника технического отдела департамента гуманитарной политики. Це декларація Дігтяренко Ірини Миколаївни, яка працює у департаменті гуманітарної політики Дніпровської міськради. Тут є і її чоловік Дігтяренко Сергій Миколайович. А він є засновником компанії «Альфа-Маркет», яка неодноразово перемагала у тендерах департаменту. Згідно з декларацією чиновниці, її чоловік у 2016 році на підприємницькій діяльності заробив 1,5 мільйона гривень. А його компанія «Альфа-Маркет» постачала у десятки горщики по 282 гривні за штуку. У департаменті гуманітарної політики усі звинувачення відкидають. Запевняють, ціни реальні. Більше того, бюрократи самі звернулись у торгово-промислову палату з проханням перевірити тендер і вже отримали заключення. Торгово-промислова палата, як очікувала на вартість, підтвердила ціни, знаходились, по яким департамент планував закупити, знаходились в тих пределах, які були обозначені торгово-промислова палата. Ми написали запит у торгово-промислову палату з проханням роз'яснити, яким чином звичайнісінький горщик може коштувати ледь не 300 гривень. На відповідь ще очікуємо. Тим часом від кримінальної справи висновок торгово-промислової палати дніпровських чиновників не вберіг. Кримінальне провадження відкрито за частиною 3 статті 191 Кримінального кодексу України. Це привласнення, розтрата або заволодіння майном шляхом зловживання службовим становищем. А на даний час слідчі отримали тимчасовий доступ до певних документів. За цими документами призначені економічні експертизи стосовно доцільності використання та втрати бюджетних коштів. Починаючи з 2015 року, усі тендери в Україні мають проходити через систему публічних закупівель «Прозоро». Її спеціально запровадили, щоб підприємливі чиновники не могли відмивати гроші. Аби дізнатись, яким чином бюрократи у Дніпрі змогли обійти систему, журналісти відправились до заступника міністра економічного розвитку Максима Нефьодова. Чиновник пообіцяв ситуацію з'ясувати. Але, каже, система Прозоро – це не правоохоронний орган, а лише програма, яка в онлайн-режимі виставляє інформацію про тендери. І буквально на днях вони її покращили. Тепер програма вміє аналізувати тендери. І якщо хтось переплачує, одразу про це сигналізує. Минулого тижня ми запустили, наприклад, позитивний інструмент моніторингу. Це індекс найкращих практик. І ми вперше даємо можливість по кожній групі, наприклад, по тим же дитячим садочкам, по школах, по лікарнях, по місцевих радах і так далі, порівнювати їх між собою, причому порівнювати на основі багатьох параметрів, які стосуються прозорості, ефективності, конкурентності закупівель, доступності цих закупівель для учасників. Хто дозволяє годувати дітей зіпсованими харчами? У нього постійно то розстройство, то кишечний грип, то кишечна інфекція. Як журналісти разом з батьками та правоохоронцями проривалися на склад? Ви повинні даному родителю показати, предоставити, що його ребенок питається. Та чому жодна державна служба нині не контролює, чим годують дошкільнят? В садики ми теж в плановому порядку не ходимо і не дивимося, що вони кушають.
Більше, ніж правда. Щороку на харчування у харківських дитсадках місцева влада виділяє 150 мільйонів гривень. Окрім цього, ще батьки щомісячно доплачують за своє чадо кількасот гривень. Та на якість продуктів нарікають. Діти хворіють. У нього постійно то розстройство, то кишечний грип, то кишечна інфекція, то ротавірусне. І такі випадки далеко не поодинокі. Батьки з різних дитсадків навіть об'єдналися в ініціативну групу і надумали перевірити, чим же годують їхніх дітей. Я завідуючи спрашиваю, у вас маркировка на яйцях є? А мені скажуть, яка маркировка? Що ви несете? Що ви несете? Яка маркировка? За законом, усі продукти, які постачають у дитячі садки, мають мати сертифікати якості, маркування терміну придатності, а м'ясо повинні привозити у спеціальних рефрижераторах, а не приносити у пакетах, як у цей дитсадок на вулиці Дерев'янка. А це дитсадок Півник. Батьки зайшли на кухню і вжахнулися. Ну, горох у нас відкритий, мука відкрита, петрусир, штука ліч. На харчах у холодильнику жодного маркера. Суточна проба, як нам сказали, в холодильнику ні. А це картопля невідомого походження. Ні маркировки ніякої. Є мішок. Мішок, який? Що це за картошка? Де ви її купили? Який поставщик? А часть продукції, в принципі, да, как бы без маркировки невозможно понять, определить, что это, кто производитель, какого качества, какие сроки годности. Часть продукції, по суті, фальсифіцирована. Жодних сертифікатів якості батьки так і не побачили. Тому замість вірити завідуючим на слово, віддали продукти на експертизу. Декларируется качество высшего сорта в соответствии с ГОСТом. По факту, после проведения лабораторных исследований, оказывается, что продукция и рядом не стояла с этим уровнем. Наприклад, за документами дітей годують маслом, а виявилося дешевим маргарином. Самые большие нарекания были на молочную продукцию. Эту продукцию не то, что не задавать дітям, ее, в принципе, животным не задавать. Донедавна цей чоловік працював бухгалтером в одній із фірм, яка забезпечує харківські дитсадки харчами. Олександр Забава підтверджує сумнівну якість продуктів. Качество как бы не всегда соответствует бумагам, скажем так, сертификатам. Було такого, що і подделували там дати, ну, то есть, де там просрочено, що там було. Чому дітей годують аби чим? Разом з батьками у дитсадок вирушили з'ясувати наші журналісти. У батьків з собою є санітарна книжка. Значить, вони мають право заходити на кухню. Але завідувачка стоїть каменем. Я вам ребенка довіряю, ви мені ні? Я вам ребенка довіряю. Ребенка довіряю. А ви мені не довіряєте увидіти продукти? У комунальний заклад не пропускають навіть депутата. Ви зараз нарушаєте дійсно закон в тому сенсі, що я, як депутат Харківського міського совету, маю право посещати будь-які приміщення складохранення продукції. Уж будьте любезні, покажіть мені. Замість екскурсії складами керівниця дитсадка показує якісь накладні. На частині документів немає печаток, а різні постачальники чомусь однаково підписуються. Журналісти викликали поліцію і вже правоохоронці розтлумачують закон. Ви повинні даному родителю показати, предоставити, що його дитина там питається. Та завідувачка не здається. Ви не довіряєте даному родителю і журналістам, давайте ми всі разом пройдемо. Я вам кажу, що я дійсно по інструкції, в інструкції написано. Не допускаю. А я действую згідно чинного законодавства? Ну, мені теж кажеться, що я поступаю згідно чинного законодавства. Тим часом у дитсадок завітало керівництво обласного управління освіти. Мене звати Володимир Іванович, я заміщик начальника управління образування. Незвісні нам люди, ну от Євгеній Олександрович, це наш родитель, а от ці господа, я не знаю, що робити, я не давав согласия на зйомку. Безграмотні у Харкові начальники освіти не знають, що знімати журналістам дозволяє закон.
Вы, наверное, купили где-нибудь на Крещатике там это удостоверение. Саме цей чиновник, як представник міської влади, має дбати за якість дитячого харчування. Бо гроші на продукти у дитсадки виділяють не з Києва. Дошкільні заклади фінансує місцевий бюджет. Одначе, замість конкретної розмови, посадовець почав щось версти про замовні матеріали. Ви ж знаєте своє завдання. Завдання – знімати корупцію в дитячих садах і школах. Ну, знімайте. Відкривайте. Так, ще раз. Ну, я розумію, ICTV канал, це буває. Та найдивніше, що присутність заступника начальника управління освіти Харкова заставила правоохоронців змінити своє рішення. Якщо кілька хвилин тому поліціянти самі говорили завідувачці, що вона зобов'язана показати кухню і склади... А я действую згідно чинного законодавства? Ну, мені теж кажеться, що я поступаю згідно чинного законодавства. То тепер заявили, не мають повноважень. Що ви можете для цього зробити? Ми нічого не можемо робити. Повноважень у завідуючої більше, ніж у патрульних, у журналістів, у батьків і у слідчо-оперативної групи. Виявляється, у жодної державної служби нині немає права раптово зайти і перевірити, чим годують дітей у дитсадках та школах. Ще у 2013-му санепідемслужбу реформували. Тепер за якість продуктів відповідає Держпродспоживслужба. Але повноважень будь-коли перевірити дитсадок у них немає. Єдиний момент, коли ми туди заходимо, це перед початком учебного року. В садики ми теж в плановому порядку не ходимо і не дивимося, що вони кушають. Позапланові ревізії давно відмінили. Відтак нині, аби добитися перевірки, батьки мають написати скаргу до Держпродспоживслужби. І тільки якщо чиновники визнають ревізію доцільною, її проведуть. Та й про перевірку дитсадок мають повідомити завчасно. Тож, чим годують дітей, ані контролюючі органи, ані навіть батьки дізнатися не можуть. Більше, ніж правда. Через недостатнє державне фінансування дошкільних закладів за те, щоб дитина ходила у дитсад, батьки мають доплачувати. Але простим вихователям з тих грошей нічого не перепадає. Вони гарують по 12 годин в день за мінімальну зарплату. Тим часом їхні начальники навчились обходити навіть новітню систему державних закупівель «Прозоро». Чиновники переплачують за меблі, купують горщики по 300 гривень. Постачають у дитсадки продукти сумнівної якості. А на кухню не можуть зайти не те, що батьки, а й навіть правоохоронці. Від найвищих посадовців і до звичайнісіньких дитсадків корупцією в Україні пронизані всі державні структури. І масштаби корупційної годівнички залежать лише від рангу чиновника. Більше, ніж правда.